Американці показали найбільший у світі літак Стретолонч. Також у цьому випуску ви побачите таке. Які варіанти модернізації бойової машини піхоти з СРСР? Скільки літньої форми надійшло на склади нещодавно? Що входить до нового ізраїльського спорядження? На якій базі росіяни представили новий міномет? І де мали місце військові авіакатастрофи цього тижня? Подвійний боєкомплект, аптечку, ліхтар, флягу, документи й інше спорядження сучасний боєць розташовує за допомогою тактичної розвантажувальної системи. Вона міцна, вогнестійка, ергономічна, має надійну фурнітуру та не заважає пересуватись по-пластунськи. Як дійшли до такої досконалості, знає наш журналіст Олексій Чубашев. На початок ХХ століття армійське спорядження починає набувати сучасного вигляду. Воно отримує захисне забарвлення, з'являються перші зародки розвантажувальних систем. Якщо у англо-бурській війні солдатські пожитки транспортувалися в обозі, то на початок Першої світової були ближче до тіла. Головним навантажувальним елементом, який мав на собі нести всю нагрузку, це був ремінь поясний. Спорядження воно розміщалось на ремені таким чином, щоб рівномірно розподілити вагу на все тіло солдата. Саме масове використання стрілецької зброї спровокувало появу таких зручних розгрузок. Без їх сучасних версій в бій не підуть ні бійці армії світу, ні наші атошники. За останні 3 роки таке екіпірування солдата стало звичним для нашого суспільства. Легкий бронежилет, бойовий пояс або РПС з системою молі все частіше з'являється на українських воїнах. Однак в минулому столітті захисники України мали дещо інше спорядження. Для прикладу, козаки і старшини армії УНР використовували системи, успадковані від Російської імперії. На мені ви бачите, власне, офіцерський зразок портупеї, ремінь і подвійна портупея, яка ззаду перехрещується, для того, щоб тримати все спорядження, яке навішується на ремінь. Солдати тоді не мали ніякої такої системи підтримки, у них був лише пасок, який дуже щільно застібався, і завдяки цьому він тримався. У першій половині ХХ століття основним матеріалом для розвантажувальних систем була шкіра. Фурнітура тільки металева, переважно зі сталі. Однак заради економії їх поступово почали замінювати більш дешевими та практичними. Перше, шкіряна дермантин або шкірозамінник і, наприклад, на брезент. Ті частини, там, ремень, було замінено на шкіряний на брезентовий ремень. Там, сумки патронні теж вони були шкіряні, потім замінялися на брезентові. Такий підсумок, який називається бандольєра. Чим він зручний? Він дешевий в виробництві, він легко одягається, і американці навіть споряджували їх уже готовими набоями. На початок Другої світової більшість армій забезпечували плечовими лямками не лише офіцерів, а й рядових. Найзручнішою була німецька штурмовка. Оце і є Y-образна шкіряна розгрузка. У германській армії вона була шкіряна, у радянській армії вона була брезентова. Тому алюмінієві пряжки, алюмінієві елементи спорядження, збоку розміщався штик, далі йшла сухарна сумка, там протигаз, 3-секційні патронні сумки, кожні по 15 набоїв. У червоноармійця зі шкіри лише ремінь та сумка для набоїв. Звісно, трофейні радянські і німецькі розгрузки добряче послужили воякам УПА. Вона підтримує спереду в 2 місцях. Вона так само, як могла за такі додаткові лямки чіплятись, так само могла чіплятися і за підсумки. Як ви бачите, всі пряжки вони є сталевими. Вже пізніше, в післявоєнний час, після Другої світової війни, такі пряги почали робити латунними. А от розвантажувальні жилети того часу популярності не набули, попри цікаві рішення. Вже у повоєнний час саме американці стають законодавцями військової моди зі своїм бестселером «Еліс». Было принято решение перейти полностью на создание снаряжения в нейлоне. Ярким примером является система «Элис». То есть состояла она в основном из самого ремня, из суспендеров, подтяжек, которые при полностью заполненном, навешенном, обвешенном ремне не давали ему сползать. З часом синтетика повністю витіснила брезент і шкіру, а пластик – метал. Ремінно-плечові системи типу «Еліс», що підганяються індивідуально під бійця, стають трендом. А на початку 2000-х її замінює інша система «Дівчинка». Система Молли, в принципе, на свое время сделала в прямом смысле революцию в мире развития снаряжения и экипировки. И повсеместно система Молли остается как бы такой надежной рабочей лошадкой большинства вооруженных сил стран мира. Что такое боль? Это определенное расстояние между сотами, так называемыми, куда входят вот такие вот фиксирующие ленты. Сейчас, естественно, что большинство производителей эту систему делают. Единственное, есть отличие в концовках крепления. Кто-то использует кнопки, кто-то использует там всяческие
такие системы, которые входят вовнутрь. Саме Моллі зробила весь світовий ринок спорядження і екіпірування уніфікованим і взаємозамінним. Особливо для багатонаціонального НАТО вона стала проривом. Вы берете любой подсумок любого производителя. Если на нем написано, что это молли, это значит, что вы можете повесить на любой бронежилет, либо разгрузочный пояс, либо рюкзак. Тоже система молли. Это может быть немецкий рюкзак, английский подсумок, американский подсумок, немецкий рюкзак. И все это стандартно, и все это вешать. На початку система Моллі в основному використовувалася на тяжких бронежилетах. Повноцінні РПС відійшли від справ, адже такий жилет забезпечував достатню площу для розташування необхідної снаряги. Все ж поява легких плитоносок знову зробила старі добрі ремінно-плечові системи актуальними. Появились так называемые варбелты. Вот, это, в принципе, та же ременно-плечевая система, где, грубо говоря, военнослужащий развешивал подсумки в том порядке, опять же, который ему удобней, носил их сугубо на поясе. Дальше система Молле дала жизнь мини-разгрузкам, так сказать, вот в данном случае набедренным платформам. На сьогодні саме РПС вкупі з плейт-керрierом є найбільш популярним комплектом в районі АТО. А саму систему Моллі все частіше виготовляють з допомогою технології LaserCut. Это сделано для того, чтобы попытаться каждый несчастный подсумочек уменьшить там, на 10-20 грамм. Потому что в итоге, если вы повесите на себя 20 подсумка, это будет минус 200 грамм. Это дополнительный магазин. Или там это фляга воды, или это там несколько гранат. Вага 24-годинного комплекту спорядження солдата США близько 25 кілограмів, а німецького понад 30. Бійці минулих століть і мріяти про таку оптимальність не могли. Усе завдяки еволюції розвантажувальних систем, народжених у боях. Міністр оборони Степан Полторак підписав указ щодо призову офіцерів запасу у 2017 році. Повістку отримують чоловіки віком до 43 років, які пройшли повний курс військової підготовки, мають вищу освіту і офіцерське звання. Строк служби складе 18 місяців. Цим починаємо інформаційну добірку за тиждень. Міністр оборони генерал армії України Степан Полторак перевірив імітаційний центр моделювання бойових дій за стандартами НАТО, що вбудується на Львівщині. На інфраструктуру об'єкту площею 3,5 тисячі квадратних метрів виділено 90 мільйонів гривень. Також очільник відомства оглянув базу 184-го навчального центру. Військові завершують порівняльні випробування нових засобів зв'язку. Системи оцінюються за зручністю, вагою, простотою використання та протидією засобам РЕП. До фінішу дійшли вироби турецької компанії Aselsan та ізраїльської Elbit Systems. Переможець має передати технології та організувати спільне виробництво в Україні. В експоцентрі України волонтери представили маскувальні сітки власного виробництва. В проєкті «Маскувальна сітка для армії руками волонтерів» взяли участь 30 груп з усієї України. Навчитися плести сітку можна за кілька хвилин, кажуть волонтери. У їх арсеналі вмінь також маскувальні костюми, балаклави, білизна та шкарпетки. Українська армія безкоштовно отримала для експериментального носіння першу партію хорватських футболок-тенісок. Загалом на військові склади за 2 тижні травня надійшло таке літнє спорядження – 9 тисяч бойових сорочок, по 5 тисяч панам та флісок, 39 тисяч літніх чобіт, літня форма, футболки, шоломи, 345 наметів різних типів тощо. Ізраїль розпочав видачу нового військового екіпірування. До нього входить бронежилет, каска, окуляри, наколінники, плащ та інші елементи, в залежності від спеціальності бійця. Наприклад, є комплекти для спецназу, танкістів, медиків. Новинка легша на 10 кілограмів та зручніша у спеку. 2017-го на переодягання витратять $56 мільйонів. Командування сил спецоперацій США обрало для нових снайперських гвинтівок набій 300 Normal Magnum. Його куля має більшу влучність, ніж у арамійського набою 7,62х51. Під час випробувань на дистанції 1000 метрів стрілець вклав 20 куль в 4 дюйми. За характеристиками обновка близька до набою 338 Lapua Magnum і дає меншу віддачу. У США створено прототип системи додаткової реальності Tactical Augmented Reality. Вона замінить одразу кілька військових гаджетів, як, наприклад, комп'ютери, планшети та нашоломні дисплеї. Вся необхідна бійцю інформація буде накладатися на реальне зображення. ТАР може підсвічувати цілі, а в приміщеннях вказувати їх схему. Британський спорткар BAC Mono, що набирає сотню за 2,8 секунди, став першим у світі одномісним авто для поліції. Кордон Ізраїлю з сектором Газа відтепер контролює автомобіль-безпілотник. В Росії презентували 120-мм міномет на базі бронеавтомобілю «Тигр-М». А компанія International Amod Group показала 6-колісний броньовик Extreme 6х6 МРАП під 10-12 бійців.
Французька компанія «Рафаель» розробляє нову протитанкову ракету Spike LR-2, що зможе стартувати з будь-якого носія на відстань до 10 кілометрів. Китай заявив про розробку протиракети, яка має швидкість понад 12 тисяч кілометрів на годину. А у США протиракета GBI вперше перехопила за межами атмосфери імітатор міжконтинентальної балістичної ракети. Вже третю ударну групу відряджають США до берегів Північної Кореї на чолі з авіаносцем «Німець». Перші дві йшли під керівництвом суден Карл Вінсен та Рональд Рейган. А британська компанія BAE Systems оприлюднила фото готової льотної палуби авіаносця Queen Elizabeth. Спершу на неї сяде гелікоптер «Мерлін», а далі більш важкі машини. В штаті Каліфорнія відбулася викатка гігантського літака повітряного старту Strat Launch Model 351. В Саратовській області через жорстку посадку Ан-26 загинув курсант. На британському авіашоу здійснив аварійну посадку літак Sea Vixen. У Греції на тренуванні розбився винищувач Міраж 2000, а в Туреччині впав гелікоптер Cougar AS-532. Загинуло 13 осіб. На виставці Heli Russia 2017 вертолітну продукцію попри санкції представило 237 компаній з 21 країни світу. З 30 травня до 1 червня у німецькому Бремені відбулася виставка-конференція «Підводні безпекові технології» за участю 80 іноземних компаній, а у чеському Брно 2 червня завершилася міжнародна зброярська експозиція «ІДЕТ-2017». Перша радянська серійна бойова машина піхоти прийшла на заміну БТР-50П ще півстоліття тому. До нашого часу зразок пережив 3 еволюції, відвоював у десятках війн та стоїть на озброєнні ще більшої кількості армій. Саме старенькі бехи зараз основна вогнева міць в АТО, де відвели великі калібри. Як омолоджують машину, дивіться далі. До початку заворушень на Донбасі механізовані підрозділи української армії мали у розпорядженні БМП-2, але після значних втрат техніки у перші роки війни довелося розконсервувати значну кількість одиничок. Взагалі бойова машина піхоти переважає колісні броньовики за прохідністю пересічної місцевості Сходу, але є і недоліки. Головний конфлікт полягав в тому, що встрілена це машина, яка має надзвичайно слабку захищеність від стрілецької зброї. Машина просто знищила за рахунок обстрілу кулеметом 12,7, який борта прошиває її майже наскрізь. Підприємства-постачальники НАТО вже у 70-х мали боєприпаси для ураження машини у лобовій проекції з 800 тисяч метрів. Слабкість сталевої катаної броні на практиці продемонструвала афганська війна. Зараз на Донбасі деякі бехи оснащують протикумулятивними екранами, але працюють вони лише у 50% випадків та додають маси. Тож фронтові механи не надто переймаються народним тюнінгом БМП. Головне, щоб були справні та заправлені. А взагалі машина хоч і стара, проте продумана і невибаглива. В ці машини в 2015 році була внесена одна така, ми давали як ноу-хау, поставили фільтр тонкої очистки на котел підігрів, щоб форсунка менше забивалася. Зимою вона заводиться у нас без проблем взагалі, форсунки ми практично не чистимо. Приходимо на зиму, ми чистимо форсунки і я думаю, зараз на весну знову буде перехід зима-весна, знову чистимо форсунки, закриваємо лючки і законсервовуємо повністю весь котел підігрів. Сімейство бойових машин піхоти почало вироблятися з 1966 року і досі випускається на Курганмашзаводі. Як бачимо, екіпаж кожної нової версії щораз зменшувався, а маса та габарити навпаки зростали. Якщо БМП-1 і 2 мали двигун ідентичної потужності та динамічними характеристиками, то БМП-3 вже отримала 500-сильний агрегат. Він незначно додав машині у швидкості, а запас ходу залишився незмінним та складає 600 км на одній заправці. Озброєння БМП за ці 50 років змінювалось із врахуванням досвіду бойового застосування у різних конфліктах доволі кардинально. Після розпаду СРСР в Україні залишилось 6 БМП-3 у складі училищ, але 2 було продано до США для випробувань. Станом на 2016 рік у парку 30-ї бригади 4 ексклюзива, і деякі з них воюють в АТО. Звісно, погоди на війні вони не роблять, тому доводиться модернізувати БМП-1 і БМП-2. Житомирський бронетанковий завод зараз пропонує до 10 версій БЕХ і активно працює над бойовими модулями до них. Экипаж 8 человек, здесь 4 человека сидит. Мы вот это на той машине, которую показывали, вырезаем вот эту часть. Приватні компанії пропонують власні вдосконалення БМП навіть без заміни двигуна. Мы взяли за основу модернизировать БМП-1 с установкой боевого модуля импортного производства. Я думаю, это самый быстрый вариант модернизации, тем более установка модуля на базу БМП-1, она занимает до 1 дня.
Серед розмаїття світових переробок варто розповісти про БМП «Шакал» від чеської компанії «Ескалібор». Радянський спадок вони перетворюють до невпізнаваності, залишаючи 50-60% деталей першоджерела. 18-тонну бойову масу пояснюють так. Ми збільшили висоту корпусу на 30 см, точніше на 27. Ми збільшили простір для екіпажу, забрали середню панель та інтегрували задню апарель. З новою системою наведення забезпечується більше влучань в ціль. Але з ростом балістичного та протимінного захисту машина потребує нового двигуна. І ми встановили Caterpillar потужністю 405 кінських сил. Я можу представити бойовий модуль. Тут стоїть 30-мм гармата, 7,62-мм кулемет та 2 ПТРК «Конкурс» російського виробництва. Ще у 2000-х Харківський бронетанковий завод почав роботу над бойовими машинами піхоти на шасі танків. Так з'явилися гусеничні БМП-55, БМПВ-64, а також колісна БМП-64К. З 2008-го навіть були спроби створити нове гусеничне шасі на 4 траках, але усі ці проекти так і залишилися прототипами. Это не была машина, которую можно было выставлять на испытания. Так и не стояла такая задача. Нужно было просто показать возможность, что да, возможность есть перекомпоновки, есть возможность реализации кормовой аппарели, есть возможность повышения уровня защиты. То есть это было реализовано. То есть я считаю, что ребята проделали колоссальную работу, и очень хорошо, что она была сделана. У інженерній групі «Арей» вважають абсурдною безкінечну модернізацію 50-річної техніки, адже зараз вона потребує кращої мобільності, захисту, стабілізації, зв'язку, а також роботи вдень та вночі. Тож пропонують власне важке БМП перехідного періоду масою 35 тонн, перший зразок якого мають виготовити вже цього року. Деталі проекту поки тримаються у таємниці. Цей випуск дійшов кінця, і ми вже готуємо для вас свіжий. З нього дізнаєтесь про кращих світових виробників спорядження та захист Донецького аеропорту. Дочекайтесь.